Соціологічний консорціум «Вибір» об'єднав незалежних експертів Запоріжжя, Харкова і Дніпра. Мета – дослідження електорального поля та настроїв українців напередодні президентських виборів. Перший етап відбувся у червні. В поле зору консорціуму потрапили 7 регіонів України. Наприкінці літа вже можна підбивати підсумки другого етапу. Він показав суттєве зростання рейтингів опозиційних партій та кандидатів в президенти. Дніпропетровська область лідировал бы Александр Вилку 18,2%, на втором месте была бы Юлия Тимошенко 15%, на третьем месте был бы Юрий Бойко 14,8%. У всех этих трех политиков наблюдается рост рейтинга по сравнению с первой волной исследований. У них у Бойко и у Вилкула в районе 1-2%, Юлия Тимошенко растет быстрее 3 более процента. Также растет рейтинг четвертого места Вадима Рабиновича. Единственная тенденция к падению – это у Володимира Зеленського. Ну, лідером, уверенним лідером остався Олександр Вілко. Партійні рейтинги, кажуть експерти, також зростають. На Дніпропетровщині, беззаперечно, перше місце з майже 31% голосів посідає опозиційний блок. Це на 2,5% більше, ніж на початку літа. На другій сходинці – «Батьківщина» із 15%. Трійку замикає партія «За життя» з 12%. Четверте та п'яте місце мають «Слуга народу» – 9,7% та «БПП «Солідарність» – 9%. Единственным и таким мощным лидером политическим в области является оппозиционный блок, который, ну, собственно говоря, и так опережал всех основных своих политических оппонентов существенно. Вырос несколько рейтинг партии «Батьківщина». Партия «За життя» сохраняет свои позиции. Цікавими є дослідження і так званих прем'єрських рейтингів. На першому місці Олександр Вілкул, який був віце-прем'єром, який був губернатором Дніпропетровської області. Його рейтинг як ефективного прем'єра 19%. На другому місці Юрій Бойко, теж представитель опозиційного блоку, з 14%. Ну, на третьому місці Юлія Володимирівна Тимошенко, яка родилась в Дніпропетровській області, в місті Дніпрі, з рейтингом 10%. Практично четверте і п'яте місце розділяють Володимир Гройсман і Володимир Рабінович. Експерти консорціуму «Вибір» запевнили, що і в подальшому неупереджено вивчатимуть електоральне поле півдня та сходу України. Нові результати досліджень в динаміці пообіцяли оприлюднити на наступних презентаціях.